Чим закінчиться суботній відпочинок, Іван Феєр не міг собі навіть і уявити. Каже, погода була гарна, тож вирішили зібратись з друзями, щоб посидіти в центрі селища та поспілкуватись. Спочатку присіли були з цієї сторони на лавочку, а потім дуже багато машин там наставало з вечора. Почалася музика, шум, гамо, вирішили трохи відійти на бік. Там тихіше, спокійніше. Туди відповідно сіли там. Аж раптом троє молодих хлопців пробігли повз альтанки, де вони сиділи, а за кілька хвилин повернулись. І явно не з добрими намірами. Пробігли в ту сторону, і тут десь хвилин 5 ці троє молодиків вирішили повернутися. Тобто я став сидіння, підвівся, запитав: хлопці, що треба? І той мені нараз йде у відповідь удар. Я падаю спиною на лавочку. Нічого не пояснюючи, один з хлопців почав бити в обличчя, розповідає пан Іван. Товариш відразу поспішив на допомогу, та дісталося і йому. У нього була думка допомогти мені, він просто йшов, а то його просто дотибив. Доки він йшов, Вася теж дійшов. Сюди там уже впав. Били несподівані гості їх переважно по голові, розповідає пан Іван. Товаришу дісталось більше, його відразу забрала швидка. А асфальт поруч з альтанкою був весь у крові. Маю перелом стінки задньої носа. Мій ніс теж вправляли, бо він був криво. Маю забій. Щелепи, там всередині розрізалося, зуби вдарили, що вдарно все розрізало. Пан Іван відразу подав заяву до поліції, однак хулігани, які на них напали, і досі на волі. Більше про інцидент дивіться у підсумковій програмі «7 днів».